пляшки від пива, старий одяг та гори сміття. 6 років потому жителям першого травневого провулку перестали приходити рахунки за вивезення сміття. Після чого умови життя людей кардинально змінилися. Потрапивши сюди, спочатку просто не віриш своїм очам. Зелена зона, здавалося б, в такому затишному місті перетворилася на величезний смітник. Наразі тут завалено відходами близько 100 квадратних метрів. Місцеві жителі неодноразово зверталися до представників місцевих влади, але проблему вирішувати ніхто не поспішає. Пару раз заганяли, когда вот перед выборами, через перед чем-то таким, заганяли пару машин, чуть-чуть убирали, и буквально опять же приезжали машины, какой-то мусор выгружали, и все так же само продолжается. Сколько раз в ЖЕК не звонили, не жаловалися и писали, никому ничего не дает это. Містяни зазначають, що раніше тут стояли баки для сміття, проте згодом їх прибрали. Але люди продовжують приносити сюди свій непотріб, перетворюючи це місце на сміттєзвалище. Здесь привозят и машинами, и жителям, в принципе, тоже некуда выкидывать, потому что альфаторы, они то стоят неделю, потом их 3-4 месяца нету, потом опять вроде бы кто-то привез на одну неделю эти альфаторы. Ну, как бы, ну тоже ж надо куда-то девать этот мусор. В результаті деякі жителі будинків відгородилися від сміттєзвалища дерев'яним парканом. Це все, що вони можуть зробити, щоб хоча б не бачити цей жах. Проте від запаху, на жаль, дітися просто неможливо. Крис дуже багато. Запах – це постійний, тому що це каналізація, є каналізація. Вона ж проходить, це ж каналізація. З нових домів, із старих, все сюди. Антисанітарія та пацюки – це ще півбеди. Майже щодня тут утворюються пожежі, а відбуваються вони менше ніж в 5 метрах від житлових будинків. У сусідів загорівся забор, ну це все виходить, вот бомжі приходять, вони вибирають вот эти, там, пластик, знаходять там прути, вони там їх палять, і, відповідно, ніхто ж ні за собою вот нічого не вбирає. Наразі територія смітника розростається, а бруд розноситься вітром вздовж вулиці. Люди неодноразово зверталися за допомогою до чиновників, але ці вже за традицією просто ігнорують прохання людей. Але все, що потрібно жителям травневого провулку, щоб повернули сміттєві контейнери на місце. Та навіть таку крихту влада зробити не в змозі. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.